Розбиті вщент снарядами домівки та зруйновані життя. Пані Алла розповідає про російський терор у Турецьку. Жінці довелося виїхати з розбомбленого міста до Дніпра, а нині чекає на евакуаційний автобус до Норвегії. Каже, їхати з України не хоче. А куди діватися? У нас є вибір? Вибору немає. Весь час там стріляли. І зараз стріляють. Там же нашого міста немає. Хочу, щоб це все скінчилося. Не хоче їхати з рідної домівки і нікопольчанка Галина. Жінка розповідає, страшно лишати тут родину. У мене вдома залишилась донька, вона працює на двох роботах. Зять воює. І в мене ще внуки, 30 років. Я за них безпокоюся, переживаю, як вони там будуть самі. Дуже страшно і там залишатись. Я розумію, що якщо я там залишусь, я буду їм як баласт. Вона ж за мене теж переживає. Евакуйовують усіх охочих з прифронтових міст, а також із зони бойових дій, зокрема з Донеччини. Перед виїздом за кордон переселенці живуть у центрі для тимчасового перебування людей з інвалідністю. Ті, які були евакуйовані з Донецької області, вони тут проживають декілька тижнів, просто треба було зачекати, поки їм видадуть усі документи для виїзду за кордон. А люди, які з прикордонних територій, території Дніпропетровської області, ми їх вчора привезли з Нікополя. З Дніпра за кордон переселенців супроводжує Віолета. Вона з Краматорська. У 2022 році переїхала до Дніпра і стала волонтером. Жінка каже, це морально важко, бо пенсіонери мають різні діагнози. Є і лежачі. Бабулю я вивозила одну. Вона з Нью-Йорка. Син її в Києві чекав. Мав чекати. Вона мені всю дорогу розповідала, як він на неї чекає, який він у неї хороший, і що вона погано бачить, і у неї деменція. І каже, що він їй зробить очі. Я привезла в Київ бабусю, а син не прийшов її забирати. Бабусю, зрештою, відправили на евакуацію до Німеччини. Це одна з країн, яка приймає на повне забезпечення людей похилого віку, а ще тих, хто має проблеми зі здоров'ям. Також надають прихисток і у Норвегії та Данії. Там переселенці отримують соцвиплати та допомогу з документами. Кожна ОТГ каже, скільки людей воно готове там прийняти. Да, які є соціальні будинки, вони гарантовано приймають саме громадян України. Бо розуміють, що людям потрібен захист. І ті умови, які ми маємо на сьогодні, це людина може там жити, скільки вона забажає. Нині ж евакуаційники приймають до 130 заявок на день від жителів Донеччини, в основному з Покровського напрямку, які хочуть виїхати з-під обстрілів. Згодом їх відправлять до Німеччини, Польщі, Чехії, Норвегії чи Італії. Данило Ніколаєнко, Альбіна Гриненко, Іван Лібецький, Open News, телеканал «Відкритий».